Діло сьогодні предстоїть у церкві. Із ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками торжествують. Нас баради молить Богородиця предвічного Бога. Такими піднесеними богослужбовими словами Церква Христова возвеличує одне із найулюбленіших свят нашого народу – покров Божої Матері. Історичний зміст даної події переносить нас у далекий 910 рік, який ознаменувався для Візантійської імперії великим військовим випробуванням. Сарацинське військо впритул наблизилося до столиці міста Константинополя. У всіх панував жах. Ніхто не знав, що очікуватиме їх завтра. Патріарх разом із імператором зібралися у Влахернському храмі для того, щоб вознести молитву до Богородиці. У житті преподобного Андрія Христа Ради Юродивого, який, власне, і став свідком цього чуда, ми читаємо. Під час всенічного бдіння у вівтарній частині храму біля царських воріт з'явилася Богоматір у сонмі ангелів. Вона стала навколішки та слізно молилася до свого сина. Після молитви повернулася до народу Божого, зняла покров або ж плат зі своєї голови та поширила його над всіма людьми. Це явлення бачив не лише Андрій, адже із життєопису нам відомо. Він звернувся до свого учня Епіфанії зі словами: «Чи бачиш, брате, Богородицю, яка молиться за весь світ?» На що отримав відповідь: «Бачу, Отче, і жахаюся». Місто було врятоване. Військо панічно тікало. Цьогоріч, дорогі брати і сестри, свято покрови Божої Матері для нас дуже символічне. Перечитуючи цю подію, це чудо, знаходиш для себе багато паралельності щодо сучасності. Як в далекому 10 столітті, так і у 21-му ми також з вами проходимо період великих випробувань, пов'язаних із війною. Як тоді, так і зараз військо бажає нашого фактичного знищення. Попри сльози, скорботу, попри подих смерті, все ж таки ми віримо, ба більше переконані, що світло неодмінно переможе темряву, добро подолає зло. І впевненістю нашою, фундаментом нашої віри та надії виступає Божа Матір. Так, саме Матір. Адже Господь наш Ісус Христос під час своїх голгофських страждань, по слову святителя Іоанна Золотоустого, усиновив весь рід людський словами: «Це син твій, це матір твоя». Материнство – це одна із найбільших цінностей людського життя. Матір дає своїй дитині не лише життя, що вже саме по собі являється таємницею буття, але і любов. Так і Бог волів, щоб таємниця материнства поєдналася із таємницею спасіння наших душ. Ми віримо, знаємо і чудово розуміємо, що Пресвята Богородиця одна із нас. По слову відомого ієрарха сучасності, як через загальну людську спадковість і солідарність ми пов'язані із Адамом, так і через позитивну згоду Богоматері під час благовіщення у справі порятунку всього людства ми пов'язані із Богородицею. Покров – це не пасивний спогад історичної події. Це щорічний прояв Божої милості та любові до роду людського. Ми віримо, що покров Цариці Небесної розповсюджується над цією нашою країною. І з синівською покірністю благаємо у Матері Божої: «Спаси нас!»